Автобусна станція номер 5 – це на вулиці Кам'янецькій в обласному центрі. Звідси рушають автобуси до інших населених пунктів – Дунаївців, Чемерівців, Кам'янця-Подільського. Дорожні інспектори перевіряють, чи правильно перевозять у Хмельницькому пасажирів. У полі зору правоохоронців не лише міжміський транспорт, а й тролейбуси, таксі, маршрутки. Насамперед, міліціонери перевіряють документи і справність техніки. Перевіряти посвідчення водія, щоб відповідна категорія була для перевезення пасажирів, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ліцензійна карточка на перевезення пасажирів, протокол технічного стану транспортного засобу, щоб відповідав, страховий полюс і паспорт маршруту. Це всі документи для перевезення пасажирів, треба, щоб було перевізників. У тролейбусах перевіряється технічний стан зовнішній, так само ми перевіряємо, як і в автобусах. А в документації в тролейбусі, там документація одна й та сама, це посвідчення водія їхнє і шляховий лист. І комплектація, аптечки, вогнегасники, знаки аварійної зупинки. В таксі перевіряються ті самі документи, що і в маршрутних автобусах. Тобто посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, ліцензія, ліцензійна картка. В операції «Автобус 2015» у Хмельницькому щодня беруть участь до десятка інспекторів. За тиждень їм вдалося виявити більше півсотні порушників. Правоохоронці розповідають, водії намагаються перевозити більше людей, аніж дозволено. А ще контролери виявили чимало несправностей. Переобладнані транспортні засоби, доставляли також сидіння в автобуси. Також порушення правил користування транспортним засобом з технічними несправностями, такі як колеса і шини. Невідповідність протектора, протектор менше дозволеного шин, також рульове керування. За використання технічно несправного автомобіля передбачені адміністративні штрафи, найменший з яких 340 гривень. У затятих порушників правоохоронці вилучають водійські права. Покарання для таких згодом визначатиме суд. Крім того, за словами міліціонерів, хмельницькі перевізники нехтують і правила стоянки та зупинки. Водії даних транспортних засобів так само порушують правила маршрутних таксі, здійснюють зупинки не в встановленому місці. Тобто на пішохідних переходах, на перехрестях, чим порушуючи правила дорожнього руху. Зупинку в другий ряд здійснюють. Там також передбачена адмінвідповідальність, штраф мінімальний 255, максимальний 340. Не бояться перевізники в обласному центрі порушувати і правила швидкісного руху, кажуть даївці. Тож сподіваються, до кінця червня, доки триватиме операція «Автобус», все-таки навести лад у пасажирських перевезеннях, принаймні у Хмельницькому. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.